Ну да, пиши. Ждемо, їде до цього танк. До басейну. Ракета є. Є попадання! Є! Він працює! Да. Заткує назад до джема. Їде знову вперед, да. Йому, походу, пізнець. Але попадає, не? Да, він, походу, наїхав на щось, чи що? Да, він наїхав на щось. Де, що він робить? Є. Є! Є!